Пані Ольго, ось якось так цікаво виглядає, що Росія втрачає генералів, ну, власне, втрачає у бою або під час виконання завдань Збройними силами України. І тут уже генералами ніби не розкидаєшся особливо, тому що все одно їх обмежена кількість цих досвідчених військових. Але от ми бачимо, що виявляється за критику. Більше того, оприлюднено прямо це стало уже в інтернеті. За критику можна просто звільнити і позбутися іще одного. А що відбувається, от ваша така засаднича оцінка, рамку, окресліть ситуацію, а потім додамо барв і запитань. Ну, ми ж всі побачили, наскільки ситуація шатка во время Пригожинського мятежа. По большому счету, Шойгу, ну, Путін, само собой, но и Шойгу бежал, сверкая пятками из Ростова, Путин бежал, сверкая пятками из Москвы. О чем это говорит? Это говорит о том, что позиции Шойгу в армии достаточно слабы, потому что штаб в Ростове – это штаб ровно той самой операции, которую проводит Министерство обороны и российские войска в Украине. И этот штаб был захвачен Пригожиным без единого выстрела. И все, собственно, в штабе быстренько Пригожину сдались. И по большому счету, вполне можно было начать уже из этого штаба отдавать команды, которые должны были бы войска, по идее, выполнять. И, собственно, Шойгу не дурак, и он прекрасно понимает, насколько его позиция в армии шаткая. И, естественно, он сейчас пытается избавиться от всех тех, кто его, собственно, не поддерживает. Ну, а его сложно поддерживать просто в первую очередь, потому что он не профессионал. И главное, чем он занимается в Министерстве обороны, это организации просто огромных воровских схем. И понятное дело, что в этой ситуации он будет избавляться от всех тех, кто ему мешает. Ну и, собственно, Суровикин вообще куда-то пропал, там разные сведения про него, в любом случае пока его не видно. Про Суровикіна докладніше ще поговоримо. Ольга, а скажіть, будь ласка, от тут ви кажете, що його втрачає підтримку. Це він загалом в армії втрачає підтримку? Чи можна сказати, що от означається якийсь такий груповий розкол, що Шойгу Герасимов – це частина армії, і там от за ними стоїть певна сила, і тут є підтримка. А, наприклад, Теплинський Суровикін – це якась інша частина, і, власне, між цими блоками якийсь конфлікт. Чи ситуація складніша? Ситуация, на самом деле, еще хуже, потому что, собственно, за Шойгу стоят как раз те паркетные генералы, которые про деньги, а не про, собственно, вооруженные силы. И, по большому счету, в том числе и поэтому моральный дух российских войск так слаб. Ну, по большому счету, и слава богу. И, более того, никакое руководство не выше в лице Путина, не армейское в лице Шойгу, не командиры на местах не могут солдатам сказать, а вообще, что, какая цель, какие цели ставятся вот конкретных операций. Нет таких целей. И поэтому, конечно, и так-то слабое уважение в войсках начинает еще больше падать. И в этом смысле я считаю, да, что Пригожинский мятеж – это только первый шаг, а дальше разброд и шатание будет только усиливаться. А если и когда уже какие-то регулярные армейские подразделения пойдут не с уголовником во главе, а с каким-то вполне себе, даже не обязательно генералом, полковником, у которого есть определенные системное положение, вот тогда ситуация может быть вообще совершенно другая, и Путин уже убежит и не вернется. Ольга, але ось виходить, що зараз цей апробований уже Пригожиним жанр таких публічних звернень, публічних викриттів, він набуває популярності. Тобто його беруть у використання і інші сили. Але от зараз його хто взяв на використання? З одного боку, генерал Попов, він розповідає так своїм голосом, ну якщо ми віримо, що це саме його голос в цьому записі, що він десь там на горі звітував, звітував,
звіт не сподобався, і його через це звільнили. Він нібито розповідає це, і це поширюється в закритій групі, тобто це адресовано військовим. Але депутат Гурльов це оприлюднює. І отут тоді, хто ж взяв на озброєння для того, щоб створювати скандали, ось цей спосіб публічної інформації? Попов чи Гурльов? Чому Гурльов це оприлюднює? Це боротьба із Поповим? Він представник чийого табору? Ну, Гурльов, он, что называется, не семи пядей во лбу, поэтому он вполне себе мог это взять для того, чтобы показать, как все плохо и что-то с этим нужно делать. Но надо понимать, что в российском обществе, и уж тем более в элитах, существует огромная усталость от войны. И по большому счету, кто может удачно стать лицом революции российской, не просто военный, который будет говорить о ситуации в войсках, но тот, кто скажет штык в землю, пора заканчивать войну. Эта война смертельна для самой России. Вот у такого человека вполне может быть поддержка и в элитах, и в обществе. Угу. А скажіть, будь ласка, от далі ж ситуація розвивається, і тут, наприклад, з'являється Андрій Турчак, заступник Матвієнко, який виступає на підтримку Попова. Ну, тобто, от якісь фігури вже оприявнюються, що немає одностайності, немає такої цілковитої закритості. Армійська проблема чи розбірки не залишаються тільки армійською справою, це вже вихлюпується на політичний рівень. Но надо сказать все-таки, что Андрей Турчак в данном случае не столько вице-спикер Совета Федерации, сколько секретарь «Единой России», по большому счету лидер «Единой России», потому что Медведева в его сегодняшнем состоянии каким-то лидером считать невозможно. А Турчак – это практически такой генеральный секретарь или первый секретарь, у которого все организационные полномочия в руках. И в этом смысле он это берет на вооружение как все-таки партия войны скорее, чем партия мира. И, собственно, мы видим таким образом, что партия войны тоже начала борьбу с Шойгу. Вот это такой, конечно, вполне себе ожидаемый, но интересный поворот. А вот что будет далее? Что это вещует нам? Ось, припустимо, ця партія війни набуває якоїсь сили і рухається в напрямку зміщення Шойгу. Це укріплює російську армію? Російську армію нічого не може укріпити, просто тому що снаряди, як є снарядний голод, так і буде, тому що їх ніоткуди взятися цим снарядом. Собственно, всіх закидувати пушечним м'ясом, это все равно рано или поздно вызовет какой-то взрыв внутри общества. Поэтому я думаю, что еще какое-то время и партия войны тоже начнет искать какой-то выход. Но мне кажется, любая грызня внутри российской элиты сегодня скорее на корость Украине, но потому что она все равно их ослабляет. Мы видим, что единства внутри нет, а значит, в эти расколы можно еще подбрасывать полешек в этот костер. Угу. А, ну ось, і наступна персона, до якої ми звернемося, це Суровікін. Вона, безперечно, із цієї ж системи координат. Тобто вона теж включена в цю ситуацію боротьби, як мінімум, двох груп Шойгу, Герасимова і Теплинського Суровікіна. А тут безпосередньо відсил у нас до Пригожинського бунту і оприявнення оцих проблем. Не знаю, чи то палацових переворотів і палацової такої боротьби, чи дійсно великої політичної проблеми, яка в Росії стає явнішою. Отже, Суровікін поки відпочиває, він недоступний. Саме так прокоментували у Держдумі Російської Федерації загадкове зникнення заступника командувача об'єднаного угрупування російських військ в Україні. Він досі не з'явився у публічному просторі після спроби ПВК «Вагнер» влаштувати збройний заколот. Про долю Суровікіна журналістам розповів голова Комітету з оборони Російської Держдуми Андрій Картаполов. Він запевнив, що генерал наразі нібито відпочиває, але не уточнив, де саме. А видання «Верстка» із посиланням на джерело повідомляє, що його нібито затримала контррозвідка. Наразі його начебто допитують через бунт вагнерівців. Агентство пише, що Суровікін ізольований і не виходить на зв'язок із близькими, навіть зі своїми близькими, уже понад два тижні. Звісно, відпочиває. Вопрос тільки де? То ли Блефортово, то ли ще где-то в каких-то тайних містах. Ну от в каких-то таких містах між допросами він, звісно, відпочиває.
Вчера, правда, появилась информация, что мы можем его скоро увидеть в Беларуси, но это лишь говорит о том, что, возможно, так сказать, допросы закончились. Но мы еще даже и Пригожина-то в Беларуси пока не видели. Он вполне себе в Петербурге и чувствует себя достаточно хорошо. Но мне кажется, эта история с Суровикиным достаточно естественная, потому что если Пригожина лично ситуация действительно пока не затрагивает никак, да, то есть он по большому счету пока никак не пострадал, то как самих вагнеровцев по-прежнему активно заставляют заключать договоры с Министерством обороны, так и, конечно же, ищут сторонников Пригожина в Министерстве обороны, потому что, собственно, то, как он легко взял штаб в Ростове, говорит о том, что достаточно много людей из Министерства обороны были на его стороне. Мне интересно, когда будут искать и ищут, может быть, уже сейчас ищут сторонников Пригожина в Федеральной службе безопасности Российской Федерации. Там что уж ФСБшники-то точно не могли не знать про заговор. И вот что они делали, понимая, что этот мятеж произойдет, вот мне очень интересно. Но пока про это мы вообще ничего не знаем. Ольга, а тоді Суровикін, він... Ну, несе відповідальність за власне, так би мовити, за власне знання, за власну роль в цьому заколоті, у підготовці його, чи у нерозкритті його, у непротидії. Чи він є такою символічною фігурою, ну, цапом відбувайлом, що когось покарати треба, когось помітного, не можна покарати Пригожина, ну, хай це буде Суровикін. Я не думаю, що його будуть как-то публично наказувати. Это все-таки попытка выдавить из Министерства обороны наиболее нелояльных Шойгу генералов. И в этом смысле, вот скорее видите, мы сразу узнали про отставку Попова, а про Суровикина мы питаемся лишь слухами. Поэтому даже если его отправят в отставку, это будет сделано тишком-нишком, и мы про это можем вообще не узнать, а нам какую-нибудь очередную попытаются скормить очередную вранье. Ольго, а скажіть тоді, будь ласка, якщо аналітики схиляються до того, що у Пригожина є якась особлива вага, особливий вплив, йому важливо зберегти ось цих своїх генералів, своїх людей в системі армії, Міністерства оборони? Тобто він за Суровикіна бореться і буде боротися, чи ні? Чи йому важливіше просто зберегтися самому? И у него ресурс есть только на это задание. Я думаю, что ему важно самому остаться на плаву. Более того, как мы знаем сейчас, его контракты финансовые, его фирмы «Конкорд» вообще никак не пострадали. И я думаю, что он считает, что даже если кто-то из тех, кто его поддерживал, будет уволен, то он найдет других, кто его будет поддерживать. Надо понимать, что на самом деле последние, по крайней мере, месяца три Пригожин действительно уже заболел звездной болезнью. И реально, что бы там сейчас кто ни говорил, но когда Пригожин начинал мятеж, он был уверен, что к нему будут присоединяться все, и обычные люди, и армейские подразделения. И пока он будет идти до Москвы, он там уже будет не 5000 идти, а там, я не знаю, 100. Тысячной армии, и его просто внесут в Кремль на руках. Поэтому, когда он сейчас говорит Путину, что он не собирался его убирать, это все вранье. Конечно же, он рассчитывал сесть на президентское кресло, но он не ожидал, что кроме бутылок воды и печенек, люди за ним... Ніякої підтримки масової не здобуде. Ольга, але ж він каже, зараз взагалі, так емоційно характеризує, психанув. Саме так заколотник Пригожин нібито пояснив військовий бунт проти Путіна. Видання «Проєкт» склало кримінальний та психологічний портрет засновника ПВК «Вагнер», опитавши для цього, за словами авторів, десяток його знайомих та співробітників. Людина із близького оточення очільника «Вагнерівців» розповіла журналістам, що Пригожин пояснив військовий заколот нервовим зривом. Схожу версію через кілька днів після бунту висунула і пропагандистка Маргарита Симоньян. Перераховуючи версії заколоту Пригожина, вона сказала, що він міг просто психанути. Досі залишаються серйозні питання, що ж сталося 23 і 24 червня.
Путін назвав події цих днів збройним заколотом, а його керівників – зрадниками. Але це не завадило йому зустрітися із командирами ПВК «Вагнер» 29 червня у Кремлі. І ось тут, ну знаєте, коли вже не тільки він, там комусь це просто передають його соратники, чи там хто став свідком такого висловлювання про те, що психанув, коли сам говорить, а коли Маргарита Симоньян уже говорить, а все ж таки вона говорить не тільки те, що думає, чи в основному не те, що думає, а те, що треба, те, що замовили. І ось це формулювання, ну, психанув, ну, з ким не буває. От воно вибачливим звучить. Воно звучить, що дійсно відповідальності ніякої не буде. І якщо вчора зрадник, ну, раз психанув, то вже і не зрадник. Абсолютно, ну, тому що вони ж не можуть признати, що реально він збирався з... убирать Путина, да, потому что тогда действительно нужно принимать меры, нужно его сажать. А что будет, если его начать сажать и вообще, а можно ли его арестовать, так сказать, даст ли он себя арестовать? Это вот как раз и есть та ситуация, которая показывает, насколько Путин уже утратил все возможности управлять страной. Да? То есть реально он не может арестовать, он боится арестовать человека, который собирался сместить его с должности силовым путем, он, более того, с ним встречается для того, чтобы он ему сказал, да нет, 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 я ваш верный солдат, я никогда, да что вы, да кто бы мог подумать, это просто я хотел поговорить с вами о любви вместе с 5000 вооруженных до зубов. Солдат, сбивая вертолеты и самолеты, на самом деле я просто хотел с вами встретиться и поговорить. Ну вот, наконец, мы встретились, и все недоразумения мы разрешили, наконец. А скажіть, будь ласка, от з нинішньої перспективи, перспективи вже середини липня, якщо дивитися на ситуацію, навіщо Кремль підтвердив зустріч із Пригожиним? Ну, просто тому, що вже інформація утекла. А информация утекла, они понимали, что доказательства того, что эта встреча была, есть. И, собственно, только поэтому они подтвердили. Если бы Герасимова про это не написала, ну и они бы не, про это не говорили, конечно же. Угу. Просто доводилося підтверджувати. Ну, ось іще інформація, яка не підтверджена, так, але ви сказали про зіркову хворобу Пригожина, зараз пишуть і про іншу хворобу. Заколотник Євген Пригожин нібито лікувався від раку. Про це російському ЗМІ повідомили на умовах анонімності два його колишніх співробітники. Ватажок вагнерівців, імовірно, проходив серйозну терапію і, за словами джерел, процес утворення пухлини начебто призупинено. Онкологічне захворювання змусило кухаря Путіна вести здоровий спосіб життя. Він дотримується суворої дієти. Співрозмовник видання припускає, що рак міг вплинути на його рішення почати переворот на території країни-агресорки. Раніше ЗМІ опублікували фотографії після обшуку в одному із будинків Пригожина. Там була кімната із реанімаційним ліжком, апаратом для штучної вентиляції легень та кисневим концентратором. Дійсно, не абсолютно кожна хвороба, але певні стани здоров'я можуть впливати на емоції, можуть впливати на стан психіки. І зрозуміло, що навіть коли перевірки стану здоров'я тих людей, які претендують на найвищі посади у державі, проводять саме для того, щоб рішення, які вони ухвалюють, відповідальність, яка на них покладена, ну, вони були достатньо обґрунтованими і зі світлою головою ухвалювалися. Що це за історія, чому з'являється така інформація, наскільки, за вашою оцінкою, це може бути правдою? І це просто теж для того, щоб вибачливо звучало для Пригожина? Чи це свідчення того, що Пригожин не зовсім відповідає за себе і те, що він робить, непередбачуване? Ну, слушайте, якщо він за себе не відповідає, то, відповідно, хто ж дав йому можливість створити личну армію? Да, но это же, собственно, понятное дело, что у нас Путин-то, так сказать, непонятно, насколько в себе. А тут еще и Пригожин, так сказать, с кувалдой совсем не в себе. Поэтому тут, что называется, даже если это придумка, да, но она показывает опять-таки состояние всей российской системы и состояние того, что, по большому счету, Путин сам не в состоянии понимать, кто же его ближайшее окружение. А его ближайшее окружение вообще в себе, его ближайшее окружение
как-то понимает, на каком свете они находятся. Вот ведь какой вопрос. Ну и получается, что и сам Путин вне информации оторван от нее и, так сказать, живет в параллельной реальности. Но и окружение живет тоже непонятно где. Но, на мой взгляд, все-таки это скорее история для того, чтобы разжалобить людей и как-то ситуацию там, ну вот бывает, да, больной, больной, бедолага. Угу. Ольго, але певне протистояння, інформаційне протистояння все ж таки триває. І ось пишуть про чергову інформаційну атаку в цьому протистоянні між Пригожиним і Шойгу, і армійською верхівкою. Повідомляють, що коли у вагнерівців забирали техніку, виявилося, що велика кількість цієї техніки не була використана на полі бою, новітня техніка на складах і так далі. І ось що із цього випливає? Ну, ніби натяк або навіть прямий текст, що снарядного голоду або поганого забезпечення не було, що всього було вдосталь, але результату не досягали. Більше того, починалися політичні інсинуації і так далі, і тому подібне. Наскільки впливовою може бути така інформація? Ну, на мой взгляд, вот это точно история про дискредитацию вагнеровцев. На самом деле дискредитация сейчас идет на всех федеральных СМИ, и Пригожин выставляется как такая очень, собственно, человек про деньги, который, так сказать, зарабатывал огромное количество денег, и вспоминается его уголовное прошлое и так далее и тому подобное. Поэтому эта история, она как раз про это, показать, что вагнеровцы ничего из себя не представляют, хотя, собственно, и все украинские военные говорят, что как раз вот относительно с другими вооруженными формированиями российскими вагнеровцы более профессиональны, чем другие формирования. И, соответственно, могли достигать большего. Ну а что касается снарядного голода, я вам уже сказала, да, российская промышленность не в состоянии производить столько, сколько необходимо им для противостояния украинским вооруженным силам. Поэтому это просто объективный факт. Ольга, а скажіть, будь ласка, от ця інформація з'являється, дискредитація. Це дискредитувати там в очах Путіна має така інформація, чи дискредитувати в очах загалом росіян? Звісно, росіян. Потому что, собственно, вот этот рост рейтинга Пригожина, достаточно быстрый, который был до путча, он много кого напугал. Не знаю, напугал ли он Путина, может, Путин был не в курсе. Но то, что он наверняка напугал Кириенко и администрацию президента, это точно. И, собственно, сегодня вся эта скоординированная информационная кампания, это в первую очередь для того, чтобы этот рейтинг, ну, если не обнулить, но сильно понизить, потому что Пригожин уже не был таким опасным игроком. И, собственно, туда же направлена попытка каким-то образом лишить его медиа-империи. Посмотрим, чем эта попытка завершится. Ольга, и вот наостанок, ну, це таке дивне, можливо, питання. Можливо, я не в подробицях уявляю собі політичну і медіа, інформаційну систему російську. Але у Росії блискуче налагоджена пропаганда, а значить контроль. Тобто запускати певні теми, присікати певні теми протягом багатьох років, це було дуже ефективним і це гарно вдавалося. Чому ж тоді виглядає, що ось ці різні сили починають реальну боротьбу в інформаційному просторі, тоді як її ж можна було би не виносити на загал, її можна було би не робити надбанням громадськості. Ця боротьба могла би точитися в кабінетах, але Кремль робив би в ЗМІ картинку така, яка потрібна. Виходить, що Кремль теж не здатний цю картинку навіть контролювати? Чи як? Чому ось ця боротьба відбувається, власне, у медіа? Не столько в медиа, особенно не в телевидении, да, но это, конечно же, новое время, это телеграм-каналы, которые реально играют достаточно серьезную роль на часть, по крайней мере, аудитории. Телеграм-канал и YouTube, да, потому что, конечно, Пригожина в телевизоре не было. Пригожина было очень много в... А Кремль здатный проконтролювати тільки телевизор? Тобто, виходить, диктатура, але не до кінця?
Конечно, конечно. Понятное дело, что про таких Z-телеграм-каналов тоже много. И, соответственно, говорить, что там полностью там какая-нибудь антивоенная повестка продвигается, конечно, нет. Там есть и Стрелков, но там Пригожин. Пригожина там гораздо больше, чем Стрелкова. И вот эту интернет-площадку, конечно же, вот этот холдинг «Патриот» пригожинский, он ее выиграл. Было время, когда он играл на Путина, а тут он стал играть на Пригожина, и он достаточно хорошо это делал. И я думаю, что это тоже не может не волновать администрацию президента. Не случайно, я вам напомню, что буквально там на последней неделе Кириенко должен был встречаться с блогерами, у него что-то не задалось, да, но тем не менее это говорит нам о том, что администрация президента и Кириенко лично очень сильно заинтересован в том, чтобы начать хоть как-то, если не контролировать, но, по крайней мере, влиять на тот контент, который продвигается в Телеграме и в Ютубе. Угу. Ну що ж, виглядає, що от ніби ці ланцюгові пси, якісь умовні бульдоги, раптом із-під килима вибралися і тепер можуть, ну поки що гризуться між собою, але якщо не дивитися їм постійно, господарю, уважно в очі, то можуть почати гавкати і на нього, що врешті-решт ми вже і побачили. Стежимо за процесом. Дякую за сьогоднішню розмову. Політаналітикиня Ольга Курносова була на прямому зв'язку зі студією «Апостроф ТВ».